Далі цікава інформація з зони ЧС. Вони рішуче заходили і захоплювали землю навколо Чорнобильської АЕС. Позували перед камерами з автоматами на фоні радіаційно небезпечних об'єктів. Протягом місяця вони будували блокпости навколо і тримали в заручниках персонал станції, а разом з ними і увесь світ. Потім почали окупуватися в особливо небезпечних місцях. На попереджувальні знаки вони не зважали. Проте зона зухвальства не пробачила. За інформацією білоруських ЗМІ, із кінця березня в Гомельську лікарню, яка спеціалізується на променевих хворобах, почали звозити російських солдат. Вони будуть страждати, сильно страждати. Взагалі-то проявляється слабкість, головний біль, тошнота, рвота. І може бути ще у них така ситуація, що рідкий стул. Понос, порушується імунітет. Академік Ігнат Матасар все життя присвятив вивченню впливу радіації на організм людини. І з першого дня після аварії на ЧАЕС він вивчав симптоматику променевої хвороби. Каже, росіян чекають великі проблеми зі здоров'ям. Місяць під дією радіації не мине непомітно. Це говорить про те, що їх був уражений всі органи системи організму людини. Це передусім це кровоносна система, це утворення крові, це безумовно слизові оболонки вражені, це були безумовно порушення з боку статевої функції, вони опромінені, молоді люди можуть втратити здатність розмножуватися. Відсутність будь-якого інстинкту самозбереження у росіян у зоні відчуження важко пояснити логікою, каже кандидат біологічних наук Олена Бурдо. Сталася досить, на мій погляд, дивна ситуація, яка характеризує відношення країни до свого населення. Виходячи з історичного досвіду, Росія дуже любила робити експерименти на своїх громадянах. Це можна вважати якимось певним експериментом, які вони здійснили. Чорнобильська зона небезпечна, нагадує голова агентства з управління зони відчуження Євген Кромаренко. Весь персонал, який працює на цій території, дотримується чітких правил поведінки. В свою чергу, росіяни їх ігнорували і, попри застереження, побудували кілька блокпостів. Особа, яка на протязі доби знаходиться на даній земельній ділянці, вона отримує річну дозу опромінення. Проте, якщо вона починає збільшувати фізичну активність, тобто інтенсивніше вдихати, робити якусь діяльність або порушувати той природний бар'єр, який був створений, тобто верхній шар ґрунту, то збільшення радіаційного фону та отримання дози опромінення, воно збільшується в рази. Тим часом в Білорусі з'явилася новина, що один солдат з тих, що потрапили до лікарні, помер від гострої променевої хвороби. 26 перебувають у важкому стані, а госпіталізовано більше сотні. Вищі військові чини в Russian Federation спростовують інформацію про враження своїх солдат із Чорнобильської АЕС променевою хворобою. Так, генерал-полковник Володимир Шаманов назвав інформацію про враження солдатів Російської Федерейшн променевою хворобою фейком. Причому аргумент він навів досить дивний. Ці позиції займали ще наші партизани під час Великої Вітчизняної. І у жодного з них променевої хвороби не було, цитують чиновники з російських ЗМІ. Отож так... Були проблеми у нас трошки із продуктами, тому що в нас кошти не виділяли на продукти. В цьому році жодної копійки нам не було поставлено. І тому склалася така ситуація, що ніде було брати нам корми. Страх за тварин, страх за людей, які спочатку почали теж, от ми там не вийдемо на роботу, там того не будемо. Бувало такі дні, що ми працювали і особисто я, і всі там із бухгалтерії, все прийшлося прибирати, кормити тварин. І люди теж злякалися. Ну а зараз вже так, вже більш-менш до цього привикли. Але ж все одно. Славутичу допомагають багато людей. І славутчанам, мабуть, теж треба допомагати менш захищеним. Наприклад, Манському зоопарку, який звертається до всіх, хто хоч колись відвідував зоопарк за допомогою.
Зоопарк відкритий. Ми працюємо кожного дня з 8 до 17. Квітки коштують недорого. Дорослі – 80 гривень, дитячі – 50. Дітям до 5 років – безкоштовно. Але люди не йдуть. І нам потрібно відвідувачі. І звірям теж. Якщо ви хочете допомогти зоопарку спонсорською допомогою, це можна зробити, перерахувавши кошти за один чи два квітки на рахунок, який ви бачите зараз на екрані. А потім, після війни, ви зможете прийти у зоопарк міста Мена безкоштовно. Купіть вже сьогодні один квиток на майбутню екскурсію.